25 жовтня закарпатці обирали місцеву владу на найближчі 5 років. Вибори відбулися, проте відгуки краян про їх чесність, прозорість та демократичність неоднозначні. А чистості забудьте. Ну, більше демократично було все проведено, як має бути. І таких порушень не було, можна сказати, грубих. Чекаємо, щоб було краще людям жилося, щоб якось було доступно до всього, звісно. Щоб всі були здорові, щоб не хворіли, це саме головне. Вони, звісно, були нечесні, тому що я сама з цим столкнулася, з взятками, скажімо, да, з деньгами. Предлагали, так. Да. Вот. Я отказалась категорически. Значит, я по религиозным убеждениям вообще не голосую. А кроме того, я понимаю, что ни один кандидат не может, я ни за одного кандидата не могу поручиться. Вот. Тем более, что я их почти не знаю. Більш чесні, мабуть, я думаю. Ну, хто когось може і підкупили, але не мене, то точно. Так що. Треба, щоб всі йшли на вибори, і тоді все буде добре. Я точно, що не чесний. А чому, як ви вважаєте? Ну, много людей підкупили голоса. Ну, і я... вам особисто пропонували? Ні, мені не пропонували, бо знають, що я не підкупна. А ви знайомі, ну, звідки такі факти? Ну, і в інтернеті много, значить, намного знайомих говорили. Я рахую, що вони були чесними, демократичними, але не дуже легітимними, тому що багато людей не змогло пройти і зробити своє волевиявлення по багатьом причинам, зв'язаним в основному з коронавірусом. Наприклад, я там стояв в черзі, стояв, мене вже ноги заболіли, я плюнув та й пішов. Ну, можливо, це не дуже відповідально з мого боку, але сталося те, що сталося. І, навірно, багато людей не то, що не витримало, взагалі не пішло. Про явку виборців у Закарпатті поки немає офіційної інформації, але приблизно 40%, каже координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» Ярослав Гулан. Це навіть більше на 10% від середнього по регіонах країни. Остаточних результатів виборів ще не оприлюднено. Вибори були такі, як конкурентні. Так, були певні порушення, були певні відхилення, але вони були у кожному регіоні країни, мали свою специфіку. Тобто не можна говорити, що на рівні країни якісь були спеціально сплановані там відхилення чи правопорушення. Тому вибори в цілому конкурентно спроможні, але, звичайно, не без порушень. Ну, на Закарпатті ми не фіксували таких порушень, які би на виході могли реально вплинути на реальні результати, були такі порушення, що до процедури. Попередньо вибори можна вважати умовно демократичними. Про кінцеві результати поки говорити зарано. Станом на 30 жовтня підрахунок ще триває. До прикладу, Ужгородська, Мукачівська та Хуська ТВК офіційно не оголосили підсумки. Інформація, що наразі оприлюднена у ЗМІ та соцмережах, це паралельні підрахунки штабів окремих партій чи кандидатів. Офіційних результатів ще немає, тому ми наразі не можемо коментувати. І на сайті Центральної виборчої комісії, на відміну від попередніх виборів, також немає інформації, що в якому регіоні конкретно які результати там станом на підставі тих дільниць, які вже документацію яких прийнято, щодо яких питань немає. Тому поки що ще ми лише зараз спираємося на дані партії. А от про порушення виборчого процесу фахівці вже говорити можуть. Як і на попередніх виборах, так і зараз на місцевих, у тому числі у Закарпатті, зафіксовано порушення, починаючи з моменту реєстрації партій, агітаційної кампанії та під час голосування і підрахунку. Одна з проблем – низька кваліфікація членів ДВК. Що видавали виборцеві бюлетень без пред'явлення паспорту, це взагалі-то в трактуванні Кримінального кодексу – це злочин. Але, можливо, навіть вже відомо останнім вчора, що була навіть одна кримінальна справа порушення на Закарпатті проти членкині ДВК. Можливо, там не було злого умислу. Але це від незнання. Так само, як, наприклад, є такі, ще по двоє допускають голосувати в черзі. Чи, наприклад, допускають, щоб виборець голосував не в комісії для голосування і закривають на це очі. Чи, наприклад, уже під час, коли документація везеться на територіальну виборчу комісію, хтось бере з собою печатку, хоча це заборонено. Деякі комісії, і ми стали свідком цього, дозволяли собі переписувати протоколи, тому що вони були технічно неправильні, і вони вирішили чистовики інші оформити не на засіданні дільничої виборчої комісії, а безпосередньо у залі ТВК.
Особливість карантинних виборів – багато процесів перемістилося у соціальні мережі, зокрема агітація. Багато бруду і негативної та маніпулятивної інформації – це нова риса сучасного виборчого процесу. Причому виходила вона анонімно, як платний контент. І перевірити, спростувати чи притягнути когось за неправду до відповідальності неможливо. Серед відомих уже технологій – це реєстрація кандидатів-двійників та підкуп виборців. День виборів до поліції Закарпаття надійшло майже 150 звернень щодо ймовірних порушень виборчого законодавства. За всіма зверненнями громадян проводиться ретельна перевірка. Так, в день виборів вже було складено 10 адміністративних протоколів, серед яких були протоколи як за порушення виборчого законодавства, так було зафіксовано і в двох населених пунктах на дільницях порушення саме карантинних обмежень. Крім адміністративних правопорушень, поліціянти розслідують і кримінальні. Так, у день виборів слідчі відкрили 5 кримінальних проваджень у Закарпатті, що стосувалися порушення виборчого законодавства. Було зафіксовано факт підкупу виборців в місті Іршава. Станом на сьогодні жінці вже повідомлено про підозру у вчиненні вказаного злочину. Також 3 злочини було зафіксовано в обласному центрі. У 2 випадках це були незаконні дії з виборчою документацією, тобто члени комісії завчасно поставили свої підписи в протоколах, в порожніх, тобто незаповнених. Також було зафіксовано одне кримінальне правопорушення в Тячеві, в Тячівському районі, коли член комісії видала бюлетені без надання представлення відповідних документів, ну, до прикладу, паспорта громадянина України. Даній особі також вже повідомлено про підозру і готуються матеріали для скеровування їх до суду. Також зафіксовано порушення в місті Мукачево, де члени виборчої комісії незаконно оголосили перерву, відмовилися приймати від членів ДВК виборчу документацію і покинули дільницю. Наразі за цим фактом так само проводиться досудове розслідування. Щодо прогнозів, то в останню чергу будуть оголошені результати виборів в Закарпатську обласну раду. Бо до обласної ТВК результати будуть іти після встановлення результатів по населеним пунктам. А деякі міста ще досі не підбили підсумки. Мова про Ужгород, Мукачево і Хуст. Також буде чистка партії від технічних кандидатів. Крім того, можливий другий тур голосування у громадах. Міський голова Мукачево, знову ми не знаємо результатів, але він заявив, що він за результатами паралельного підрахунку набирає там близько 70 голосів. Ну, ясно, що якщо це так, то тоді другого туру не буде, тому що другий тур призначається у випадку, якщо кандидат набирає 50% плюс один голос від тих, хто прийшов голосувати. Гіпотетично два тури можливі, ну, в містах Ужгород і Мукачево на Закарпатті. Чого? Того, що тут більше, ніж 75 тисяч виборців. І якщо кандидат не набирає 50% плюс один, тоді оголошується повторне голосування. Наразі точно відомо, що повторне голосування буде в Ужгороді між діючим міським головою Богданом Андрієвим та депутатом міськради Віктором Щадеєм. Орієнтовно 15 листопада або на тиждень пізніше. Нехай переможе той, який більше любить своє місто, Ужгород, і буде за нього заботитись. Буде реально ходити і дивитися, тому що я не бачу ні одного кандидата, який би тут ішов і, ну, подивився, що тут не вистачає в цьому місті. По-моєму, вони їздять тільки на машинах і нічого не бачать. Щоб був такий, можна сказати, лідер, мер, мабуть, який любить своє місто, щоб місто розцвітало, щоб реально все тут було дуже ухожено і все дуже красиво. Тому що зараз ми йдемо по проспекті, от мусорних ящиків нема. Ну, це мер має бачити. Ну, хто, якщо не мер? Ну, хочу, щоб город процвітав, щоб був самий красивий в Європі. Такої маленької Праги, як у нас говорять, що Ужгород – це маленька Прага.